Понад 5000 ініціатив, майже сотня відібраних експертами та врешті 8 найкращих українських стартапів поборолися за грантові $50 тисяч від вітчизняного стартап-фонду. Які бізнеси претендують на таку чималу суму, Костянтин Мельников розповість про цікаві інновації. Як зменшити крадіжки зерна, що відбуваються під час збору та транспортування врожаю? Знайти вирішення проблеми взялися стартапери. Українці розробили новітню систему датчиків, якими облаштовують і навантажувачі, і вантажівки, що транспортують збіжжя. Ці прилади вираховують його вагу, передають інформацію про будь-які дії з вантажем на шляху перевезення. Автори запевняють, їхній винахід зменшує ризики крадіжки, здатен прораховувати різноманітні маніпуляції і якнайкраще адаптований до сучасних потреб аграріїв. Наші датчики монтуються дуже просто на комбайну. Це не потребує ніяких там змін в технічних характеристиках комбайна, не потребує змін в електрообладнанні. Таким чином ми можемо сказати, що ці датчики можуть просто бути встановлені на орендовану техніку. Убезпечити, але вже власні речі взялися розробники іншого стартапу. Пристрій «Залм», що чіпляється на застібки рюкзаків чи інших сумок, покликаний передавати на смартфон будь-які спроби залізти у ваш багаж. Розробники переконані, фактична вартість того, що можуть поцупити злодії, може бути невеликою. Однак нематеріальна цінність вкраденого іноді в рази більша. Цінність ваших речей оцінюється вже в залежності від цінності ваших ідей і інформації, яка там є. Тобто це може бути і $500, і $1000 вартість ноутбука, може бути і $1 мільйон в залежності від вашої ідеї. Це вже друге представлення українських стартапів, що борються за державне грантове фінансування. Члени експертної комісії ознайомилися із 8 найкращих та виставили свої рейтингові бали. Для нас дико важна команда, потому что в конце концов это то, что поможет или заставит любую идею двигаться вперед, по-другому никак нельзя. Стратегия выхода на рынок, понимание рынка, понимание бізнес-метрик. Тепер враження від побачених стартапів члени комісії передадуть до наглядової ради, яка й вирішить, хто з них вартий $500 тисяч американських доларів для реалізації чи просування своєї ідеї. Результати стануть відомі упродовж 2 тижнів. Костянтин Мельников, Володимир Коваленко. Факти ICTV.